11-й випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності приурочений випуску молодих спеціалістів 2017 року. З нагоди випуску молодих спеціалістів до нашого навчального закладу завітав голова Державної служби з надзвичайних ситуацій України Микола Чечоткін. Також у заході взяли участь ректор Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Михайло Козир, голова обласної державної адміністрації Олег Синютка, начальник управління Служби безпеки України у Львівській області Олександр Ткачук, начальник головного управління Національної поліції у Львівській області Валерій Середа, ректор Львівського університету внутрішніх справ Роман Благута, начальник ГУ ДСНС України у Львівській області Сергій Дмитровський та багато інших вельмишановних, поважних гостей. Звертаючись до молодих лейтенантів, хочу сказати, що звання лейтенант служби цивільного захисту – це дуже почесне і дуже шляхетне звання, тому що ви самі знаєте, служба цивільного захисту – це саме та служба, яка поєднує в своїх лавах тих людей, які за покликом серця завжди, в будь-який день, в будь-який час, в будь-яку мить готові прийти на допомогу людям. Щастя, успіхів випускникам, добробуть, слава Україні! Цьогоріч зі стін нашого навчального закладу випускається 187 молодих кваліфікованих спеціалістів. З них 9 – на відмінно. Решта ж продовжить своє навчання на магістратурі. Упродовж свого існування навчальний заклад підготував понад 37 тисяч фахівців. Серед випускників є відомі вчені, державні діячі та керівництво різного рангу не тільки на території нашої держави, а й поза її межами. Отож, скажіть, будь ласка, чому ви обираєте саме наш навчальний заклад та Державну службу з надзвичайних ситуацій загалом? Ну, насамперед, я є продовжувач династії вогнеборців в нашій родині. Мій батько проходив службу в наших органах. А ваш навчальний заклад я обираю саме тому, що має одну з найкращих матеріально-технічних баз в Україні і освітній рівень. Достатньо високий. Достатньо високий, так. Дякую. З особливим трепетом в цей день за своїх синів-вогнеборці б'ються материнські серця. Не стримуючи сліз, неньки не перестають дякувати наставникам своїх синів та дочок, котрі упродовж років гартували їх характер для виконання благородного покликання – рятувати людські життя. Отож, доброго дня. Скажіть, будь ласка, що відчуває матір майбутнього вогнеборця, теперішнього, сьогоднішнього лейтенанта? Я горда тим, що він закінчив даний університет. І мені здається, що в майбутньому він буде хорошим офіцером. Дякую. З нагоди випуску молодих спеціалістів у нашому навчальному закладі вкотре було репрезентовано офіцерський вальс у виконанні курсантів, студентів та самих випускників, лейтенантів Служби цивільного захисту. Вперше він був виконаний 8 червня 2015 року і з тих пір став доброю традицією у нашому навчальному закладі. Це дійсно величне свято. Ми побачили самовираження людей, яке показує, що вони не тільки отримали благородну професію, не тільки засвоїли певну кількість знань, а найголовніше – це люди високої моральної культури. І вони сьогодні святкують завершення свого навчання офіцерським випускним балом. Це відродження традицій, це позитив, який надихає нас на гарне, щасливе та світле майбутнє. Ще вчора курсанти, а сьогодні молоді кваліфіковані спеціалісти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності завершили свій курс навчання та покидають батьківський поріг. В добру путь, молоді лейтенанти, та сухих рукавів!